першого подиху починається наше життя. Щогодини від цієї хвороби помирає принаймні одна людина в Україні. Це перше за смертністю онкологічне захворювання в Україні. Одного дня я захворіла на бронхіт і звернулася до лікаря. Флюорографія показала, що в легені є новоутворення. Мені пощастило. Рак діагностували на першій стадії. Хвороба встигла поширитися тілом. Проте завдяки терапії мама добре почувалась і навіть повернулася до роботи. Ми разом провели ще 2 роки, сповнених любові і